любимые друзья, с вами чудесный канал. Доброго дня, маленькі телеглядачі! Ми також раді вітати вас на нашому чудесному каналі. Ми впевнені, Замінкою, що сьогодні вам також буде дуже цікаво з нами, так? Да. Тож, ми готові починати. Амінко, скажи, будь ласка, а чи подобається тобі вивчати англійську мову і взагалі англійська мова? Ну, взагалі, нормально. Ти розумієш добре англійську мову і говорити нею можеш досконально чи трішки можеш? Совсім капельничку. Трішки-трішки. А в школі у вас добре вивчають англійську мову? Ну, извините, конечно, но вы нас не сильно хорошо учите. Ну, це ми не будемо так говорити, викладачі це побачать, і я сподіваюся, що нічого з цього поганого вони тобі не зроблять, а будуть навіть намагатися краще викладати англійську мову, щоб дітей зацікавити цьому. Тож, а взагалі ти плануєш десь подорожувати? Ну, не знаю, можна. Можна? Ну, ти ж знаєш, так, що подорожувати, звичайно, треба знати добре англійську мову. Тож, це тобі буде таким маленькою мотивацією на майбутнє. А наступне у нас – це англійський словник, котрий, власне, і забезпечить одним словом із всіх інших слів у вашому словниковому запасі. Сьогодні ми дізнаємося про бегемота. Дивимося. Привіт маленьким телеглядачам! Починаємо наш відеословник. Сьогодні я вам розповім про гіпопотама, або як його називають в народі бегемот. Бегемот англійською перекладається як гіпопотамус. Живе ця тваринка тільки в Африці. Незважаючи на свою вагу, гіпопотамус може бігти швидше, ніж людина. А ще у нього такі короткі лапи, що живіт майже торкається землі. Цікаво і те, що очі і вуха гіпопотамуса розташовані таким чином, що він може дихати, дивитися і чути, при цьому майже повністю залишаючись під водою. Ось такий він гіпопотамус. На все добре! Ой, мне, по-моему, даже очень с этого момента понравилось учить английский. Я его буду учить. Ну, це дуже приємно вражає. Молодець, хочеться тобі побажати успіхів у вивченні англійської мови, а також це стане тобі такою запорукою на майбутнє. А скажи, будь ласка, а що ти зрозуміла з нашого кліпу про бегемота? Ну, не знаю, мені вони ще більше понравились. Що ти можеш сказати про цю тваринку? Вони такі толстенькі, такі маленькі, ну, такі великі, в них такі тоненькі лапки. Ну, коротше, круті. А чи знаєш ти, де взагалі проживають бегемоти, як вони харчуються, як вони проживають? Ну, проживають вони в Африці. Угу. Ну, харчуються, не знаю дуже. Ну, то добре. В Африці так в Африці. А взагалі, хотіла б ти колись відвідати Африку і побачити в реальному світі бегемота? Да. Так, хотіла, да? Ага. А скажи, а от чи чула ти про такі рослини, як дерево-ліс? Ні, взагалі не слышала. А що ти можеш, як ти думаєш, де вони взагалі ростуть? В Африці ростуть такі дерева чи ні? Не знаю. Чи не ростуть? Чи там, напевно, піски, пустелі і такі дерева там не розповсюджені? Не знаю. Ну, а чи хотілося б дізнати про таку цікаву рослину і взагалі, що вона собою представляє, де живе, мешкає, росте тощо? Ну, да. Ну, тож, давайте перейдемо до наступної рубрики «Дізнаємося про дерево-ліс». Привіт, малеча! Як ви гадаєте, чи може бути одне дерево цілим лісом? Так, якщо це дерево – великий баньян. Цей зелений красень має найбільшу крону у світі, тому що у нього не один, а тисячі стовбурів. Але як з одного маленького дерева може виростати густий ліс? Усе не так складно, як здається. Спочатку виростає одне деревце, з гілочок якого виходять паростки, що тягнуться не вгору, а до землі. Більшість із них засихають, але ті паростки, яким вдалося досягнути земної поверхні, пускають корені та згодом стають міцними стовбурами. І ось у дерева вже стовбури не один, а два, три, чотири. І так може тривати до безкінечності, наскільки вистачить місця довкола дерева. Ось така дивовижа.
Ось така цікаві факти про дерево ліс. Хто б міг подумати, так, Амінка, що одна рослина може бути цілим лісом? А як ти думаєш, у нашій місцевості такі рослини, ну, росли взагалі? Не думаю. А чому? Не знаю. Это такое какое-то странное растение, и у нас, я не думаю, что оно вообще может быть. Ну, а вот уявляешь, если это одно дерево посадить, например, в парку, и целый парк бы был, ну, власне, створен из одного дерева, целый лес бы там был. Не представляю даже себе такого. Это было бы очень таки интересно. И уявляешь, ты бы выгуливала сухопесика в этом парку, и, власне, кажучи, там бы было одно дерево, и целый парк был... таким цікавим. А, до речі, про песики. А розкажи, будь ласка, які тобі взагалі породи песиків подобаються? Примеру, датський брохольмер. А що ти знаєш про таку породу песиків? Що це взагалі за? Ця порода була виведена в Данії, откуда і отримала своє названня датський брохольмер. Ну, от як-то так. Ага, а ти бачила цю тваринку на власні очі? Та, вроді би, бачила. І як? Тобі подобається? Да. Не дуже зла собачка? Та ні, міленька. Дуже мила. Ну, давайте трішки більше дізнаємося про цю тваринку з нашого сюжету. Датський брохольмер – це стародавня сторожева собака, яка зовнішньо схожа на мастифа та трохи на дога. Пси цієї породи в давні роки використовувалися в якості сторожових, тяглових, чотирилапих. А також вони охороняли багаті маєтки і справно допомагали управлятися з непокірними биками. Незважаючи на свій суворий вигляд, датський брохольмер не дуже агресивний. Це чудовий друг для сім'ї і захисник майна. Але через його розмір тримати в квартирі цього пса просто неможливо. Так як датському брохольмеру потрібні постійні фізичні вправи, активні ігри на свіжому повітрі та дресирування. До речі, дресирування ці пси обожнюють і з легкістю виконують будь-які завдання господаря. Всего столько нового мы узнали. И про дерево лес, и про бегемота, и про всяких разных собачек. Ну, хто ж в цьому не сумнівався, що ми так багато всього цікавого і показуємо. Тож, малеча, не зволікайте, вмикайте наш телеканал та збагачуйте свої скарбнички розумові і взагалі свої знання нашими цікавими фактами. А на сьогодні ми прощаємося і до зустрічі!